Обличчя українських захисників, їхній побут та чотирилапі друзі, а також вибухи і смерть. Такі фотографії можна побачити на виставці «13 ракурсів війни», яку представили 13 військових кореспондентів в столичній галереї «Таджо Галері». Мета проєкту – показати українцям реалії війни та подякувати захисникам. На виставку завітали наші журналісти. Стіни маленького приміщення повністю закриті військовими світлинами. Деякі з них були зроблені на початку війни у 2014 році, іншим усього кілька тижнів. Це не про те, що ці знімки колись стануть легендарними і їх друкуватимуть в підручниках історії. Ні, це зовсім не про це. Це про те, що потрібно пам'ятати про цю війну, потрібно не відвертатися від неї, не робити вигляд, що її немає, що ви втомилися платити військовий збір чи ще щось. Від чого ви втомилися? А ці люди не втомились. Репортер Андрій Дубчак їздить на фронт ще з 2014 року. На його думку, найголовніше під час роботи з військовими – дотримуватися правил безпеки і не публікувати фотографії, що можуть розкрити їхню локацію. Як правило, вони не дуже хочуть фотографуватися, коли приїжджають незнайомі фотографи, незнайомі кореспонденти. Але якщо ти живеш з ними там певний час, пару днів, вони, звісно, звикають, бачать, хто ти, бачать твої наміри. Ну і тоді можна спокійно фотографувати, спокійно працювати. За словами полковника Євгена Бондаря, такі проєкти потрібні суспільству, адже показують справжнє життя на війні. Військовий жартує, що на передовій журналісти частенько завдавали йому клопоту, але це дуже важливі люди у зоні ООС. Військові кореспонденти, насправді, з 14-го року це люди, які дуже уважаємі серед солдат там на фронті. Чому? Тому що побачити себе в новинах, батьки бачать тебе в новинах, це для солдата краще ордена і медалі. Повірте мені, я це знаю просто і особисто, і знаю це від хлопців. Три свої роботи виставляє 20-річна Єва Фомічова. Вперше вона потрапила на фронт кореспондентом-волонтером у вересні цього року. Вже по місцю я зрозуміла, що страх, який відчувала до цього, можливо, колись в житті, це була легенька тривога. І що страх – це страх. Буквально перший же вечір – це була ніч і відчуття того, що ти не бачиш, що навколо тебе, ти не бачиш, що в тебе під ногами, ти не можеш спрогнозувати, що відбувається, і десь вдалині ти починаєш чути постріли. Організатори кажуть, що виставку зробили за 2 тижні. І найважче зі всього було обрати фотографії для експозиції. Адже кожна має свою історію. Смерть родини після обстрілів у Жованці, палаючий альбом з дитячими фотографіями, діти, що займаються у залі з вибитими вікнами, і котики. Тут 13 сприйняттів, вони розвішані по-різному, не по авторах, тому що ми намагалися намалювати композицію, яка б показувала, там у нас військові обличчя воїнів-захисників, тут у нас якісь такі більш мабуть, болючіші картини. Ну і так само там більше побут, військові, які можуть жартувати, можуть готувати, можуть обійматися. Виставка триватиме до 25 жовтня. Після цього організатори планують продати світлини на онлайн-сторінці, а зібрані кошти перевести на рахунок фонду «Повернись живим». Анна Мельниченко, Кирило Шапар. Новини «Правда тут».